З інформацією про виконання плану соціально-економічного розвитку Пирятинської міської ради за 9 місяців 2018 року депутатів ознайомила начальник управління економіки Ірина Солдатова. Депутати рекомендували сесії взяти інформацію до відома. Які побажання членів комісії? Підняти до відома? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Про виконання 24 програм Пирятинської міської ради доповіли відповідальні виконавці. Начальник управління соціального захисту Володимир Гуць, головний лікар Пирятинської центральної районної лікарні Олександр Гаркавенко, головний лікар Центру первинної медичної допомоги Ірина Дядькова, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Кабушка, начальник відділу освіти, молоді та спорту Тамара Коваленко, начальник відділу культури і туризму Лідія Прокопенко та інші. Комісія рекомендувала виконавцям програм забезпечити своєчасне виконання заходів відповідно до виділених у 2008 році коштів. Заходи, які не були реалізовані впродовж 2018 року, запропоновано включити до плану соціально-економічного розвитку Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади на 2019 рік. Виносимо розгляд цього питання на розгляд бюджетної комісії і на розгляд сесії. Крім того, розглянуто та рекомендовано сесії міської ради затвердити проекти рішень про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту населення на 2018 рік, до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді на 2018 рік тощо.